Лайв-студія розпочинає свою роботу. Мене звати Світлана Пензова. Вітаю вас. О 17.20 у цій студії говоримо про будівельне шахрайство на прикладі недобуду на 16 станції Великого Фонтану. Чим загрожує позичальникам новий кодекс з процедур банкрутства? Цю тему обговорять в ефірі мої колеги о 18.20. А за годину після цього у лайв-студії підбиваємо підсумки візиту Ангели Меркель до Києва. А зараз до актуальних новин. Вже завтра в Одесі можна буде знайти гарну роботу. У нашому місті відбудеться День кар'єри. Більше дізнаємося у координатора проекту «Profit Day» в Одесі Ольги Бікетової. Тож, Ольго, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, детальніше про день кар'єри, на кого розрахований, яка цільова аудиторія і що буде пропонуватися? Этот проект уже существует в Украине второй год. Он создан при поддержке Министерства молодежи и спорта. Направлен на то, чтобы дети, которые заканчивают школу или те, которые учатся в университете или в любом другом вузе, могли найти работу, которая им нравится, которая приносит пользу обществу, которое приносит деньги тем людям, которые работают, и тем людям, которые ищут эту работу. На самом деле это очень интересный проект, потому что он показывает, как важно выбрать специальность. У нас очень много людей, которые выбирают специальности, диплом, который называется «мама-папа». То есть мама работает, папа работает. У меня тоже самая такая же история. Мама юрист, папа юрист, я юрист, а я вообще не хотела быть юристом. Мы помогаем таким детям, помогаем таким родителям открыть глаза, показать им новые профессии, новые тенденции, чем будут, кем и чем будут заниматься люди через 5, 10, 20 лет, для того, чтобы мы могли подготовить профессиональных людей, которые могли бы составить конкуренцию. Потому что сейчас уже борьба идет за людей. Борьба идет не только за деньги или за какую-то работу, а именно за людей, которые будут выполнять эту работу. За гарных специалистов, так? Да. Скажите, пожалуйста, чи можем окреслить коло вакансий, какие это сферы, что будут пропонуватися? Очень нам нравится, что у нас в этом году участвует Национальная гвардия Украины, потому что это действительно очень важно. Люди должны понимать, кто там работает и кто может туда пойти учиться и потом защищать нашу страну. У нас будут представлены IT-компании и обслуживающие компании, компании, которые занимаются продуктовым бизнесом. То есть это не только супермаркеты, но и компании, которые производят эту продукцию, потом ее перерабатывают, консервируют. Сервисные компании, которые занимаются перевозками. Ну и большое внимание будет уделено тем компаниям, которые предоставляют возможности обучения. Это будут представлены и вузы, и компании, которые предоставляют обучение за рубежом, выявляют новые тенденции, помогают людям определиться с новой работой. Не только, допустим, если ты уже был каким-то специалистом, помогают переучиваться, но и большую поддержку нам оказывает центр занятости. Потому что действительно это важно, когда мы работаем вместе, когда у нас налажена коммуникация, мы можем предоставить намного больше услуг, чем если бы мы, как общественная организация, занимались этим самостоятельно. Звісно, одне з найголовніших питань, яке цікавить всіх, це заробітна плата. Ось на заході День кар'єри, яку можна зарплату буде знайти від і до? Можете назвати цифри? Все зависит от сферы, в которой ты будешь работать, потому что в IT-компаниях нельзя сравнить с водителем или нельзя сравнить с обслуживающим персоналом какого-то крупного супермаркета. Но я точно знаю, что там можно найти работу, которая тебе будет нравиться, которая будет приносить удовольствие, и в которой ты будешь иметь возможность расти и развиваться. Потому что зарплата все-таки это больше второстепенная, чем именно сама возможность. Тут да. Можно поспорить. Особливо поспорить, ті люди, які дійсно шукають роботу і ходять на такі ярмарки вакансій, так, якщо це від центру зайнятості, день кар'єри, якщо це від громадської організації. Все ж таки зарплата – це дуже важливо. Да, я согласна, що це дуже важливо, але ми предоставляємо в першу чергу можливості. Можливість прийти, почути, що є актуальним на ринку праці і обрати собі. І вибрати себе іменно те, що тобі подобається, в чому можна розвиватися. Все-таки ми направлені більше на молодіж. Це наша специфіка. Ми хочемо показати дітям і взрослим, які професії, які вакансії будуть актуальні через 2, 3, 5, 10, 20 років. Чому стоїть вчитися і де потрібно розвиватися. Угу. Давайте нагадаємо глядачам ще раз, де і коли відбудеться День кар'єри в Одесі. День кар'єри состоїться завтра, 3 числа, в суботу, з 11 до 16.00. Чорноморського казачества 23, отель «Маринера». Дякую вам за важливу інформацію. Це була координатор проєкту «Profit Day» в Одесі Ольга Бікетова. Говорили про День кар'єри.
І до інших тем. У Києві презентували модуль аналітики медичних закупівель. Це онлайн-інструмент для аналізу закупівель лікарських засобів. Його створення має мінімізувати корупційну складову. Більше знає наш київський кореспондент Богдан Красавцев. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю, студія. Будемо говорити з Ольгою Стефанишиною, заступницею міністра охорони здоров'я України. Добрий день. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, сьогоднішній інструмент, про який ми говоримо, це модуль аналітики медичних закупівель. Наскільки він корисний буде для Міністерства охорони здоров'я? Насправді вся аналітика і інформація, яка є в публічному доступі, вона корисна для того, щоб управляти закупівлями в країні. У нас сьогодні діють міжнародні закупівлі, ми знаємо, вони є вкрай ефективними і економлять величезні кошти для держави, за які ми закуповуємо додаткові ліки. Але це лише половина коштів. Інша половина, вона є в областях, там, де області закуповують самостійно лікарські засоби чи медичні вироби. Оця інформація, вона фрагментована, не завжди можна знайти, що вони купують, за якими цінами, в яких кількостях і так далі. Для нас це дуже корисно, бо з ходом реформи всі лікарські засоби, які забезпечує держава на рівні національному чи місцевому, мають бути в одному, в одній площині. Для нас важливо розуміти вже зараз це, для того, щоб налагодити закупівлі. Ми вже зареєстрували державне підприємство «Агенція з медичних закупівель», яка буде з часом допомагати регіонам ефективно закуповувати лікарські засоби. І в цьому випадку дуже буде корисно мати цю аналітику і надавати регіонам більш таку технічну допомогу. А скажіть, будь ласка, чи є десь подібні ще агенції, якщо ми говоримо про світ? Так, звісно, дуже в багатьох країнах світу є агенції, які займаються сутою закупівлею лікарських засобів або там вакцин. От у нас якраз ми плануємо, що агенція буде займатися на національному рівні закупівлею стратегічних таких програм. Це вакцини, це інфекційні захворювання, це дороговартісні ліки. І от ці агенції, їхня роль в тому, щоб проводити перемовини з виробниками щодо зниження цін для країни, отримання якихось більш вигідних умов. Дуже високу планку нам задали міжнародні організації, які суттєво знизили ціни для України. Я думаю, що це дуже хороший старт для агенції, яка в майбутньому буде ці ліки закуповувати за цінами не вищими і, я думаю, що і навіть нижчими. Гарно. Дякую. Ольга Стефанишина, заступниця міністра охорони здоров'я України. Студія. Додамо, що за допомогою інструментів модулю можна знайти інформацію про закупівлі в цілому по країні та у конкретній області. При цьому є можливість дізнатися кількість закупівель та їхню вартість, тенденції у закупівлях певного типу товару, кількість учасників торгів тощо. Пацієнти мають змогу перевірити наявність певних медичних препаратів у медзакладі. І ще до сучасних засобів. Любашівський район Одеської області, схоже, планує стати центром сонячної енергетики. Там вже діють три подібних станції і незабаром мають збудувати ще 7. Як повідомляють в облдержадміністрації, сонячні електростанції почнуть зводити вже найближчим часом у селах Любашівського району. А для фінансування проекту планують залучити інвесторів. Якщо плани з будівництва СЕС будуть реалізовані, то виробленої енергії вистачить для того, щоб постачати її і до сусідніх районів області. Тим часом мешканці Одеського регіону виявилися одним із найбільш худорлявих в Україні. Такі дані обласного управління статистики. В облстаті уточнюють, найбільш худі люди мешкають в Дніпропетровській, Луганській, Одеській, Тернопільській та Чернівецькій областях. А ось в Полтавській і Чернігівській найбільше громадян з пишними формами. При цьому більш за все одесити витрачають на продукти харчування – більше 50%. Далі йдуть витрати на житло та комунальні послуги – 7% на придбання одягу, взуття, предметів домашнього вжитку. Щодо уподобань у харчуванні, то за даними облстату, мешканець нашого міста в середньому кожного дня споживає 168 грамів м'яса і тільки 49 грамів риби. На другому місці у щоденному раціоні одесита – молоко та молочні продукти – цілих 549 грамів на день. Овочів середньостатистичний містянин споживає 306 грамів щодня. За кілька хвилин у лайв-студії говоримо про недобут на 16-й станції Великого Фонтану. Сьогодні вкладники в черговий раз почули обіцянку, що його добудують. Про ситуацію поговоримо у цій студії. Дочекайтеся!